згадали на годину, пішла мити тіло. Твердим милом намилила, щоби не свербіло. На волосся маску швидко пахучу зробила, а за мить нічого не видно. Світло відключили. Гула, мокра, намилена, я стою у ванні. Почалася ще й сирена, москалі засрані. Морозильна, холодильни в хаті для прикраси. Розморозую щоднини їх 4 рази. Вже поїли усе м'ясо, що було на свята. Не будеш делікатес марно пропадати. Діти пишуть Миколаю при свічках прохання. Не неси нам подарунки, світло дай із рання. Бо немає інтернету, зарядки немає. Ні Ютуба, ні Тіктоку, так життя минає. День народження у доньки буде, на подарок просить, подаруйте, люди, павербанк і ліхтарик. І сумує наш сусід, вночі спать лягає. Ні болгарка, ані дрелька більше не співає. І вечеряєм щодня, при свічках щоразу. Йдуть лягати кури спати, ми із ними разом. Щоб не плакать, ми сміємось, молимось до Бога. Все поборем, не здаємось, наша перемога. Слава Україні! Павло Глазовий. Учення світ. Зубрить дід англійську мову, хоч йому вже близько 100. Словником казки дитячі помалесеньку чита. Please guard my shoes, man did babo. Раз повів він мудру річ. Баба злиться. Що ж те значить? Постав валянки у піч. Вранці баба діда будить. Гей, окей, шурлей мурлів. Дід питає. Що ж це значить? Правий валянок згорів. Павло Глазовий. Дієта. До лікаря-терапевта прийшла молодиця. Сказати товста не те слово, це сала копиця. Оце ж, каже, поправляюсь, воно ж нікудишнє. Дужий лікар задумався, їсте, мабуть, лишнє. Та ні в року, каже жінка, я не голодаю. І їм, наче ж, небагато, більше доїдаю. Чи невістка залишила, чоловік, чи діти, а я ж усе доїдаю, куди ж його діти? Дужий лікар задумався на якусь хвилину. Ви ж маєте господарство, купіть собі свинку, хай би здохла, каже жінка, відщепіться з нею. Не хватало доїдати і ще й за свинею.